українські політики, всі, і влада, і опозиція, не справилися з цим завданням. Звичайно, опозиція робила все, що могла, але за визначенням у неї меншість. Але політики не справилися з євроінтеграцією. Тепер це може зробити лише народ. Не партійна маса, не партійна символіка або партійні лідери, а сотні тисяч людей. Якщо в неділю в Києві на захист євроінтеграції вийде 10 тисяч людей, це буде мітинг незадоволених. Якщо вийде 100 тисяч людей, це стане фактором української внутрішньої і зовнішньої політики. Тому я закликаю людей брати долю своєї країни в свої руки. Помаранчевий Майдан довів, що це можливо. Помаранчевий Майдан показав, як це робити. Всім разом, солідарно, усміхнено і переможно. От у мене є відчуття, що це може бути. Пане Юрію, скажіть, а є шанси, якщо от сюди на вечір прийдуть політичні лідери, що звичайні люди можуть розійтися? Взагалі, які можуть бути сценарії, якщо все-таки Майдан візьмуть під себе партійні лідери? Послухайте, нас, політиків, є за що налюбити. Мене також. Але в цій ситуації люди мають зробити свій крок. Я ще раз кажу, йдеться зараз не про вибори Яценюка, Кличка, Тягнибока, Луценка, будь-кого іншого із політиків. Йдеться про захист майбутнього 46-мільйонної країни. Ніхто це не зробить за українців, ніж вони самі. І прихід політиків є нормальним, бо, перепрошую, опозиція за визначенням має бути там, де є народ. А кандидати в президенти від опозиції тим більше мають бути разом з своїм народом. Але все залежить лише від одного. Чи буде тут 3, 5, 10, чи 100, 200, 300 тисяч. От і все. Як ви вважаєте, секундочку, ми просто докадруємо. Як ви вважаєте, які шанси зібратися взагалі в неділю? Які можуть бути цифри? Тут пішли різні новини про те, що там перевізники львівські відмовляються вести. Не питайте мене. Дістаньте свій мобільний і пошліть смс-ку всім своїм друзям. Я на Майдані, а ти? Дякую.